Ух, непоганий окончик. Гарнюнький. Опа! Оце так, оце вже інша справа. На Snake Tangle. Загинає, загинає трохи більше окунчик. А, це щупачок. Опа! Ах ти, мацьопка! Приїхали на водойму з Олегом. Я навіть зигар сховав. Молодець, бо пропаганда. Паління. До речі, паління це не це, не літературне слово. Ні. Куріння? Куріння? Що ти палиш? Ти ж не багаття палиш, а палиш ці. Ми тут зігрібуємо. Оп, до нас тут хтось прийшов. Добрий день. По 100. Зустріла нас така приємна жіночка, розповіла нам всі умови риболовлі. Ну це не можна назвати, до речі, платником, тому що це тут рибка в такому дикому стані трохи. Ніхто сюди нічого не запускав, ні окуня, ні щуку. Це рибка сама тобі собі тут росте і сама розводиться. Правильно, Олег? Ні, короб відкрити, да, запускають. Ну, короб, це ж не наша профільна рибка. Сьогодні в мене Golden Catch Wanderer 705 ULS. Це тревел до 8 грам. Такий універсальчик. Сьогодні до Олега добирався пішки, тому вирішив собі закинути в рюкзачок. Як то кажуть, швиденько і зручно під'їхати на риболовлю. Тому складаємо зараз вандерер. У мене сьогодні катушка з 0,3 шнуром Vanquish. Ой, чекай, не то. Та, 0,3 взяв. Трошки є вітерець, тому 0,3 шнурочок. Десь буде в спину, десь буде в обличчя. Так, щось трошки дощик збирався йти. Так що такий комплект. Олег вже пішов ловити. Пізніше покажемо, що там у Олега за комплект. От. Такий от спінінжок від Golden Catch. Дуже я його люблю. Так зібратися, кинути в рюкзачок і собі вже рибалиш. Не брав я сьогодні нічого такого, ніяких воблерів. Взяв силікончик від компанії Vist. Взяв нано-джигріг від компанії Vist. Сьогодні в мене клювало фист виключно на Vist, друзі. От такий. Бачите, комплектик в мене сьогодні. Дуже класно, до речі, ця катушечка на цей спінінг. Оця от гайка, до речі, я би її замінив би на якусь коротшу, так щоб пальчик ставився. Оце до Юріка треба звернутися. Юра мені може зробить десь вже, коли сезончик закінчиться. Я його попрошу, він мені цим займається питанням. Дивіться, яка гарна приманочка від компанії Vist. До речі, її можна, бачите, навіть на мормишку ставити. Брати собі оцей кусочок. Дивіться, який він гарний силікончик. Такий дуже рухливий, м'який. Для мормишки він був би супер. Зараз оснащаємо, пробуємо. Оп. Ішов. Бачили? Оу, файний був. Так, що це в нас? Є покльовочка. Оп, окунчик. Непоганий, дивіться, на цього. Дивіться, які в нього забарвлення класне.
Ах, красивий окунь. Легенько вам покажу. Дивіться. Поплив. Клас. Окунець дуже симпатичний. Ще трошки жарко. Ще трошечки жарковато на годинничку. 4:39. Реально трохи парить. Трохи. Сходрості цепля. Трохи парить і трохи жарко ж. Як хмарка тікає, то взагалі. Щось неясно було, стягнуло. Не думаю, що це окунь, бо він би засікся. Якийсь там є. Підводні перешкоди. Я так зрозумів. Ну, десь невеличкий, але не менш красивий. Ще й хтось дзвонить. Як завжди, всі хочуть. Так само на віста маготик влетів. Відповідаю. Ой, зацеп. То, що ти казав, постав офсетник Олег. А Олег не поставив. І обірвав. Оплески в глядацькому залі. Друзячки, мій улюблений флюрічик від Golden Catch'а з суперовою бабінкою, бачите? Отакою. І хто любить резиночки, вони тут. Ну. 0,16 поставлю. Був 0,17, а зараз буде 0,16. У Олега тільки що зійшов шнурочок. Олег каже, щупак. Що? Ну, щупак, ну, а що? Мікрошечний щупак на мікруху. Блін, навіть в окулярах не дуже. В'язатися. То що, Олег, ти роздача, що я там ще знов зі? Почалась. Не роздача. Пішло, пігнали і ми. Угу. Ні, не дуже великий, але... Рибки такі, типа, файненькі. На Snake Tangle. Ух. На цьому треба зробити фотку. Ні. На Snake Tangle. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Ще один. Ліжунька, такий самий. Що, є риба в тебе? Дивіться, який гарнюнький. Я чую, фракціончик працював в тебе. До речі, хотів вам показати, друзяки, чому Snake Tangle? Тому що тут є такі
як в змії, два вусика, але ок у них від'їв. Тому, може, покажу на наступному. Але два окуня підряд. Приємно. Опа, на відео. Опа, але окунці тут красиві, капець, такі яскраві. А ну, добрався до води. Молодець. Але треба знайти ключова тема. Треба знайти рибку. Потім друга ключова тема. Знайти приманку. Тому що я вже тут у Лехі кидаю і танти. Ну, такі топові приманочки, але рибка не клює. Я от поставив Snake Tangle, і рибка відзивається. Прикольно, прикольна рибалка. Дуже мені подобається. От зловив одного окуня. І все. Ніби. Оп, дивіться. Клюнув, я відчув покльовку на цьому. На падінні. Там така мілина, яка переходить в ямку. І там от стоїть окунь з мілини на яму. Дивіться, який гарнюнький. Ах, ти мій красунчик, ах, ти мій. Просто. Оп, ах ти. Ай-яй-яй. Намахав. Точніше, я вже робив. Почав робити анімацію. І він клюнув. І не було підсічки. Стянув, дивіться, бачите? Гімнюк. Гімнючок малий. Ну, зараз я тобі покажу, де. Перчі зимують. Тільки кидаю, блін, не вистачає. Реально. Десь біля 5 метрів закиду, щоб попадати в самий, як то кажуть, епіцентр окуня. Так. Snake Tangle далі рулить. Опа! І знову непоганий окунчик. Друзячки, дивіться, який красунчик. Бачите? Опа! Працює такий колір Snake Tangle, бачите? Тільки в нього барви, він такий аж зелено-жовто-гарячо-золотий. І от такий от слаг, можна його назвати. Це Snake Tangle від компанії Vist. Така переманочка. Друзі, не вистачає ваги до цього, до закиду. І от вирішив поставити нано джигріг від Віста. На сайті в них є. Називається нано джигріг. Буде в описі посилання. Дуже такі тендітні, дивіться. Оснасточки зразу з гачком. Тому спробуйте. Дивіться, який хлам мені розірвало мій Snake Tangle у кунці. В принципі, можна спробувати ще раз. Але в загальному, я думаю, що пора собі знайти нову приманку в коробці. Але ще декілька разів закинемо. Буде стягувати, поміняємо. І от така от, бачите, приманочка
на оснастці. Сюди. Сюди ми цей зачіпляємо і приманка отак грає. Тому спробуємо. А то грам зовсім нам тут зустрічний вітер не летить. Грам це делікатно, звичайно, але якщо ми не можемо докинути, то треба ставити трошки більше. Отак от чіпляємо. І отак от буде приманочка. Так от буде приманочка грати. Нано Джигріх. До речі, на каналі гарно нього ловилося. Непогана перевірена оснастка, тому пробуйте. Посилання всі будуть в описі. Ще візьмемо свіженький Snake Tangle і це покажу. Чому Snake Tangle? Бачите? Тут такі ніби як в змії роздвоєння хвостика. Дуже прикольно. Окунь, до речі, його чомусь обриває постійно. Подобається йому. Що, друзі, от і оснасточка Nano Jigriech спрацювала. До речі, так взяв окунець охоче. Ми всі тут зменшували вагу. Я і Олег реально поставив от свинець з приманкою. І гарна, впевнена покльовка. Так що, оп, пливемо. Доб'ємо цю приманку до кінця. Бляшки. До кінця. По максимуму виловимо всі можливі варіанти. Але багато я вже на неї риби зловив. Це ще був окуне. Що там, Олежунько? Кабанчик, покажеш? Так, мені треба 2 грамчики. Ага, от оце я брав. 10-й номер гачка. 6-й. 10-й. Один. Оці я треба. Нормальні. Тільки що обірвав. Ах, це можна було не відривати, але вже. Оці мені зайшли на цьому. На Snake Tangle. Блін, лишилося 2. Треба замовити ще. Було 4, лишилося 2. Трохи є витраточка. Ну, але це ефективна історія. Зв'яжемо без цього, без вертлюжка, напряму. Теж непоганий варіант. Зв'язати просто напряму. Влетів, влетів, дивіться, і залетів за це. За зачепчик, окунчик, аж ти нано. Nano Jigriech, друзяки. 2-грамовий Nano, оп, Jigriech. Давайте йому допоможемо. То він сам же тут не вив, не цей, не випливе. 2-грамовий Nano Jigriech нам на активній проводочці. Працював. Так
такий окуня тут, до речі, яскраві. Оп, а, десь. Пробував. Був зачеп. Гачок розігнувся і немає зачепа. Чому на двох попередніх так не було? Чому вони не розгиналися? Але тут вже два рази приманку спас. Так ось окунці клюють, типа. Але мацьонькі. Хочеться якогось більшого. Оп. Він саме відпустився. Ну, але вже весело. Цей Snake Tangle — це якась суперсекретна приманка, до речі. Тому що на неї валить. Це моє улюблене. Стягнуло. Чи що? Ще й порвало. То страшне. Порвав окунь мені цього. Приманку мені порвав. Як тузик грілку. Дивись. Там не всі, що розумієте, там більше, там дрібота. Дивись. Завів мені в зацеп. Прикинь. Такий був файний, але... А, о, є. Ну, типа... А, здавався файним. Ну, такий. Може бути, може. Виглядав файніший. Такий, о. Але Snake Tangle... Прикольно тут, до речі, мені подобається. Там лебедь, там такі дикі містяки, до речі, там і там би кинув. Вон, дивіться, який красунчик. Аж ти плаває. Ну, або красунька. Чуєте, друзі, давайте послухаємо. Це такі... літні звуки. Скоро на осінь пташки перестануть співати, але зараз вони ще трошки. Саша у мене друг, з яким ми їздимо на риболовлю, то він любить казати: о, це та пташка, це та пташка. Обрізало, курва мать, щучка. Ви бачили, як то? Я думаю, я. Дивіться. Еч. Погано прив'язав. Погано. Олег каже, погано прив'язав. А я знаю, що гарно прив'язав, але щучка обрізав. Окунчик, напевно. Оп. Окунчик-красунчик. На Snake Tangle-унчик новесенький. Нічого собі. Просто дивись. Розрив. Розрив. Тебе треба цей. Дати тобі цим окунем по щочкам, щоб ти ловив також гарно. Прикинь. І ще раз зрізала. А ні, зійшла. Чи що? Ну, реально була риба гарна. Думав, зрізала. На ноч грі грулить. І ще один невеличкий окунчик в нашій скарбничці. Дуже гарно, дуже так ідеально. Виглядає так тендітно. Ох, загибає. Загинає трохи більше окунчик. А, це щупачок. Опа!
Ах ти, мацьопка. От хто обрізає мені тут приманочки. Дивіться, яка гарнюнька. Зараз тебе сфоткаємо. Класно, що є невеличкий щупачок. Відпускаємо, звичайно. І ставимо лейкос. Так, то тут... Ого. Ще один щупачок. Чи що? А ні, гарний окунець. На джигріх. Дивіться, який гарний. Ух, який красунчик. Це фотка. Красунчик. Тут такі окуні, до речі, яскраві, знаєте, такі червоненькі, золотенькі, грубенькі. Прикольні. Оп, окунчик. Рекціончик працює. Треба викидувати його наверх. Опа. О. Як то кажуть, удачно. На Snake Tangle. Стандартний розмір. Тут є і більші, але вони сьогодні не клюють. Але сонце сліпе, капець. Ух, непоганий окунчик. Гарнюнький. Опа! Оце так, оце вже інша справа. На Snake Tangle. Оце вже такий. Таких зловити, друзяки, десяток. І можна цей. Бути задоволений риболовлею. Хоча і ті. Бачите, хтось його тут кусюнькав, заживає хлопчик. Зараз фоткаємо. Ух, ось він задає. Гімнюк. Хороший, дивіться, який. Також на Snake Tangle. Цей Snake Tangle вже переловив. І це купу риби. Клас. Ох, гарний окунь. Гарнесенький, дивіться, який. Який він красунчик. Які фарби. І бачите, який у нас тут тандемчик, яка приманочка. Ну, чекай. Ану. Ходи сюди, ходи, до мене. Ходи, ти мій малецький. Дивись-ка, в нього пачка. Та той був зів попав. Дивись-ка. Ох ти мій малецький. Дивись, він вже все в мене любить. Він же тут лежить. Піратик. Що ти, мій малесенький? Дивись, біжить. В нього таке одне чорне око, одне таке трохи менш чорніше. Друзі, ну що, будемо казати вам до побачення. Всю риболовлю ви побачили, тому всім ні хвостика, ні лусочки. Ні, не всю, великих риб ми ховали. Так? Так. Що ти палишся? Ну, ні хвостика, ні лусочки, хлопці. Риболовлю ви побачили, ще раз записую, бо ти палишся. І це... Хотів би вам сказати, друзяки, аби ви поставили, знаєте, той ліжуньку, що треба поставити? Палець вгору. Поставте. Або палець вниз, якщо не подобається. Поставте палець вгору, підпишіться на канал, поставте лайкос, напишіть коментар, як вас там справи, як діла, як це, як риболовля. Зустрінемося на риболовлі, друзі. Всім па-па. Ліжунька. Ні хвоста, ні лузки.